Panie, ці Тебе не робить, що ми тут гинем. Шановні у Степанові і сестри, питання учнів, які опинилися у небезпечній ситуації разом з Христом, жовніром гори, в часі бурі, з одного боку видається логічним. Страх, який охопив моє серце, викликав ось це питання. Пані, ці Тебе це не губить. Але сьогодні, можливо, худшее це питання може поставити Ісус Христос кожному з нас. Чи тое, що гинем, не робить нас самих? Ну, може, я ж так трагічно, напевно, може не виходити сьогодні, да, бо все ж таки шукаємо в нашому житті Бога. Все ж таки ми сьогодні тут, на молитві. Кожен з нас в різній ступені ось близості з Богом. Кожен зі своєю життєвою історією, кожен за своїми тяжкостями, за радостями. Ми все ж таки дбаємо, все ж таки шукаємо Бога. І це добре. Так повинно бути. І у цьому є, напевно, моцної допомоги. Присутність, чи не особливая присутність Духа. Будем просить этой ласки для тех, кто упершню принял сакрамент конфирмации, уже мы задали за баджанку. Сакрамент, які повинен умацовать нас на этой дороге до Бога. Чинить з нас сталих християн, тих, кого в першу чергу повинно рубить это питание, что будет с моей душой. Перше подставове питання, незалежно від нашого життєвого покликання, нашого місця, заняття, зросту і так далі. Чи я живу з Богом? Чому це важливо? Ну, прежде всего потому, что наша вера – это вера в Бога. Варто нам не стыдно все, что до этой правды вертаться. Навіть і не лише на те, що вже ніхто не перешкоджає нам по молитві, ніхто не перешкоджає нам по прославленню Бога. А не бачимо, що сьогодні світ, на жаль, не стало більше людей. Тому що про наше серце, про нас, які пережили час атеїзму, советської влади, коли костюми були зачинені. Нам казали про те, що Богу нема. Нема людской души. И нема чего улыбаться под это исполнение. Живи сегодняшним днем бытия. Давай только про то, что есть все, что обернуться и завтра головой. Мы когда учились, разумели, что этого человека не хватает. И зрештою больше, что не уходит сутность человека як такого. Чи нам апостол Павло нагадує, там кажуть, що ученики до Ісуса Христа, сьогодні ми його вже не ведаємо поводле тіла. Больше того, нікого не ведаємо поводле тіла. Що це означає? Не ведать человека поводле тіла. Як же інакше можна чоловіка ведати? Ведомо, що не датки, зрештою, этой нашей частки, реально фізична і будь-має країні, бо є так само твором Божим. Більше того, дадена нам для того, щоб ми робили такий вчинок. Щоб дбали про одного, бо така була Божа задума, Божа ідея. Але не вірність поводле тіла, це означає
якості, у гэтым багацці, зрабити і так далі. І зрештою, добре з вами гэта ведалі, я вас нічога нового не кажу. Усё, што ёсць найбольш каштоўнае у чалавека, гэта ягонае сэрца, это ягоная душа. І зрештою, ад стану душы, ад таго, што адбываецца в нашым сэрцы, залежыць вельмі часта наше жыццё, знешні контур. З паўноты сэрца, кажа Святое Пісанне, прамаўляюць. З іншага боку, грэх свой таксама распачынаецца ў сэрцы чалавека. І таму Святое Пісанне нам кажа аб тым, што менавіта яно павінна быць месцам пребывання Бога, месцам пребывання Духа Святого, мае быць святыні Духа Святого, то есть сённяшняй сакральнай канфірмацыі, які прыйдзе. Учыніце з вас святыні, падрыхтаваную, ачышчаную. Святыня, якая павінна існаваць дзеля хвалы Божай. Таго ўсемагутнага, вялікага створцення, вучні, які былі разам з Jesусом Христом у чаўне, не просто здзіўлены. Чарговы раз узнікла пытанне, хто гэта такі? Што такія грэчы робяць, што нават фігура, мора, сілы прыроды ім падуладныя. Каму злюдзей падуладныя сілы прыроды? І вось гэтае ўяўленне таго, кім ёсць Бог, у кнізе пророка, кнізе Йова. Ведаем историю этого человека, да? Бог выпробовал, насколько он верный, в отличие от того, каким стане сносится, насколько он верный Богу своему спорцу, он показывает, кем есть Бог. Тяжко ему это уловить, мы скажем просто, что его бессловный сын. Ну, мне особисто это не робит никакого уража. Не верим, что такое бессловный сын. Этому автор книги дает такое поравнение по этой природной стихии. Бура, море, например, я побачу. Маша какая-то эмоция, сила схватная у этой стихии, у воде. И папа каже, ён ёсць тым, хто гэтую стихію себе падпарадкаваў, хто поставил ее браму, поставил ее межи, за якія нават тое самое море не выходит. Как мы имели уявление, что силы, эмоции больше, чем Бог в свете, не иснует. Ну, если что это есть, сверджающие, стихомирующие эту воду на не такие великие моря, которые есть озеро, фактически, самое настолько великое, что назвали морем. Иисус показывает увагу над створенным самим себе. И вы считаете, питание для нас все так само с вами, мы называем себя людьми верующими. Вот это правда. Мы верим в Бога. Так есть еще одно питание. Что мы кажем про эту всемогутность Божию? Но не только. Сегодня Костёл нам нагадывает про то, что Бог есть милосердный, писание нічого не так співає. Почуй мені, Пані, свою милосердність, Бог чує наші молитви. Але питання завжди актуальне для нас сьогодні, наскільки гэта Бог великий, Бог милосердный, у моей жизни не з'являється авторитетом. Що це означає? Чи я керуюся в житті тим, що мені каже Бог? Чи це заповіді, які з вами вірять? Чи це заповіді, вони є нашим правильно, яким ми керуємося? Не тільки тоді, коли вже прийшла хвилина, і треба всі сповіді, то треба собі припомнити, да, що вона було покрити, припоминати собі заповіді, які так є. А може ще й сповіді не завжди ви собі узгадали. Але дати таємному чоловіку, як на що ці не керувалися? Тим, що Бог просто уклав нашу душу, починаючи від ушанування Божого ім'я,
Починаючи від віри у одиного Бога, не у створення, не у ідолів, не у виник праці людських рук, але у Створцю. Наскільки шануємо Ягоне ім'я, не дозволяє говорити, щоб це ім'я було зневажене, урешті-решті шануємо неділю. Ветры еще сбрасывал больше 100 километров. Вядомо, на дворі, пригоже, тепло, сухо, треба використовуватись, але разом з тим маємо найвище благословення своєї праці на полі, принаймні частково, є часто, справді, треба використати можливості, пригадуючись, віддаємо хвалу Богу, взиваємо час на молитву. Бо що неділя, заховання неділі, це вельми моцний вираз віри в Богу. Чому не працюємо в неділю? Немає іншого аргументу. Тому що не Бог так каже. Ось серед усіх остальних заповідей у нас найбільш виразно каже про віру в Бога. Іншими аргументами і тяжко розуміти. Чому не працюємо в неділю? Не тільки тому, що в державі це був день. Бо Бог сказав святому день, день святий. Ну і говорить по заповідях, що ми бачимо своє мати относимо до вас до нашого Бога и мира. Не забивай, не кради, не чужую ложь. Это для меня что все означает, это просто слово и 10 сомнений Библии записанные, все они для меня нечто значит, тимаю некую вагу. Это вытекает не только из веры в Бога, бо фактично неверующих людей нема. Нам той самий комунізм, вірушенізм, решення Початкова, так само була релігія. Такого іншого Бога віру. Тому не могли не бреш. Але навпаки, Бог не вірить авторитет, бо коли хтось не авторитет, тоді я буду слухати. Тяжкість, можна сказати, що Бог, ми так можемо звичайно, авторитет складає, уявляєте нас як хто показує свою моць. Авторитетом з'являється той, хто тримає часом безумно під головою. Тоді треба боятися, що який авторитет є. Ну Бог не тримає безумно над головою. Нам вот эта хвороба, что повшутная, эта эпидемия, не ведает робить. Он не есть больше кары. Не думай. Это наша кара в нашем житті, это наступство наша з вами особистості іншого чоловіка, це Божа непослухняність. Це було від самого початку. Тому Бог не показує нас. Ісус сам раз сказав, я не прийшов судити, карати чоловіка, я прийшов його збавити. І може тут зараз возникає проблема. Ну то як не карає. То чого буде слухати? Но ось денежек, в принципе, это наша помилка, яку нам треба вибрати. І що нам не повинні керувати, що повинні побуждати мотив до авторитету Божого. Один принцип, найважніший в нашій стране, в християнстві, – це любов. Бог есть любов. Наивысшим авторитетом в жизни человека повинна статься любовь. В випадку Бога любов, яка втратила бажання, і то кожен втратив бажання. Нема такого, якого Бог не може пробачити з чоловіком. Всемогутня ціна умова, як я шкодував свою, що я зробив. Все. Хотів виправитися, хотів змінити своє життя. Кожен говорить, мені Бог пробачає. Гэта повинна статься для нас мотивом Божого авторитету у моєму житті. Ну і до этого розстріляє нас
Иисус сказал, кто не может довести до меня, говорит, не даст ему дать ласки, а Отец небесный. А что нам дали Отец? Да и свою любовь. Что такое Божья любовь? Это Дух Святый. Ось що якого ми приймаємо сьогодні. Хтось це пише, хтось оставляє присутність Божу. Видите, что сделали, что Дух Святый, в любови здесь с апостолами. И они открывали отвагу. И они зрозумели то, что сказал им Иисус, и до прошлого момента, которые речи не зрозумели. Сегодня не можете всего принять, сказал Иисус апостолу, а примите моц свыше. Зрозумейте, статья. В чем приходит до нас Дух Святый? Это ще дорога. Пам'ятаєте, яке Олесь забив чином? Які ви туди любите слова? Пригадаємо собі, яке нам ще грамота. Мудрость, розум, добра, рада. Ще раз. Мужность, это добра. Умелость, побожность, боязнь. То, что нам фактично потрібно, то, что мы должны делать на кожном кроку. Мудрость, да, умение не выражать никакие справы, что темные, да, это Бог дает такую ласку. Мужность, это потребуем, верующим, как вызнать свою веру, чтобы признаться перед своими сверстниками, что я верю в Бога. И не бояться, что некто посмеется, а часто посмеется, вот той посмеется, кто хочет оправдать свою неверу. Ну, а его страшно, насколько я просто декларую, самого живу в вере. Признаться так, как потребно нам Божьей мужности. Боязнь Божия, не только ховаться перед Богом и бояться, что Он не покарает, а я скажу, что это чем даже. Ведь Божий авторитет у своей жизни, шановать когось, от кого залежить просто моє життя. Як видите, так. Дар, який ми з вами не заслуговуємо, а дар, який Бог дає нам, бо нас любить, бо боюється. Дар, який нам настільки нагадує, що наше рост, наше життя з нами завжди є ось тут, ось Ісус Христос. Ми ось тут, чого не хотів апостол? Этой веры в моц Божию. Иисус, ее силе, опции, и в этом момент, что мы просить ласки, отваги, мужности, как не бояться в нашей жизни. Бо страх, он это парализует человека. Как мне этот страх, он не было, когда я питание Иисусу апостола, ведали, что с ним Иисус им ничего не угрожает. После такого разговора веры маем с вами в это такие эмоции. Ведаючи, что коли Бог с нами, кто супротив нас? Некая беда, некая проблема, некая хвороба не может нас вырвать с Божьей опеки. А нам от коней подошла хвилина отвести с этого света. Житё не заканчивается. Житё не заканчивается. И страшно где-то, когда я жил без Бога, мне было объятно. До того, что мне преподавал костюм, до того, что мне преподавало Святое Писание. Вообще это страшно. А когда проявляется слабость человеческого жития, это не есть страх, это есть трагедия. Маем только робить працу над помилками нам, в школе, студенты. Все наше життя – это праца над помилками, а за кожен раз мы становимся что-то ближе. Досконалості, що ближей святості, та якої нас Бог захоче. Тому нехай на этой дорожі нам сподорожниче моцність Святого, сподорожниче заступництво Божої праці, яким чином ми вживаємо тут, в цьому місці. Єнайка повне Духа Святого, чому ми її шануємо? Чому вглядаємося в її як приклад, який робить всю життя Дух Святий? Ведь не было позбавления выпробования. Чаша совершенно, я думаю, можно знать. Мать, якая глядела на покуты своего сына.
жанчыны толькі могуць нейкай ступені гэта зразумець, маці, якія можа нават страцілі сваіх дзяцей. Гэта вялікі боль. Але разам з тым яна не рвала валасом сабе на галаве. Не казала Божа за што. Не адраклася ад сваёй паслухмянасці Богу і не сказала, што не буду больш твоей Божай слугою. Не. Вытрывала. Вытрывала, бо была поўная Духа Святого. Жыць Богу. Гэтай моцы, гэтага святла Духа жадаючы мне кожнаму з вас заведацца ад асабіста. Няхай ён, які напаўняў апостолаў на пачатку, які праз увесь гэты час трывання касцёла няспынна клапоціцца па касцёлу, клапоціцца па нас з вамі. Няхай будзе вось гэтым нашым шляхом, няхай будзе нашай моцай, нашай надзеяй. Гэтага вам з усяго сэрца жадаю. Няхай радасць, якую з сабой несце Дух Святы, надзеючы нашай цяжкасці, выпрабаванні, напаўняе нашае сэрца. І тады будзем упэўненыя, што Божае валадарства, якое прыйшло распачаць у гэтым свеце Jesús Христос, ён будзе нашым удзелам. Тады будзе адбудаваная на нашай сям'і, а калісьці поўні будзе ўжо у яго, як адноўленыя дзеці Божы. Але Дух Святы з намі застанецца і там. Таму няхай сёння, пажалівшыся ў нашых сэрцах, знойдзе там